Мочок поруч став і широкий вільнянський степ. Полями густого різнотрав'я блукає чоловік із рюкзаком, ножем і особливим букетом. Пан Сергій – травник. Ось це ми знайшли мяту. Ось такі віточки. Мяти, чебреця. Все саме. Чай вже готовий, не зрівняти з тим, що ви п'єте в тих пакетах. На свої 67 зовсім не виглядає. Загартовують трав'яні мандри. Але варто зійти з уторованої стежки, духм'яність трав перебиває сморід. Це нормально, а? Пожалуйста, кольочки. Узбіччя завалені сміттям, і чим далі пробирається від рідного села Новоселівка до Вільнянська, тим гірше. Турбує саме, що повністю город завалений мусором саме везде. На кількох сотнях метрів нарахував 7 стихійних звалищ. Чесно сказати, я не можу застати хоч одного мені, щоб я йому на голову цей мішок узяв. Ота, ось дивись, як оцей мішок, бачиш, ось дивись, оце що тут, тут же ж вонь, сумасшедше. Я б йому надів на голову. І хоч сам не звідси, спокійно пройти повз не може. Писав листи, телефонував посадовцям і от покликав журналістів. Жителі Вільнянська, дізнавшись, підтримують. Звісно, правильно. Ви подивіться, дівчинка, я вам більшу проблему відкрию. У мене тут син похований, а там брат. Ви бачите, я туди не йду, тому що там розламані гаражі, туди вивозять всякий мусор, і там такий непотріб. Це амброзія, от. А от це івасантіполія. Зараз вона зацвітає. Чим небезпечні карантинні рослини, Сергій Петрович знає не з чуток. І за здоров'я вільнянців, і чистоту околиць йде боротися у міськраду. Тут саме у своїх справах зібрався натовп. Ми приїхали к вам в гості з телевидінням. І хочемо задати вам кілька вопросів. Коли там свалки побираються? Пані мер активіста впізнала, він тут не вперше. Я знаю, що ви мешканець Павлівської об'єднаної громади, село Новоселівка. Те, що у вас на території, то звертайтесь до своєї сільської ради. У нас, на нашій території, я сказала, що там виконуються роботи. Хоча у нас зменшилося викидання мешканцями, вони молодці практично. А що ж тоді всі посадки, всі в смітті? Півгода вже лежить возле. Скрізь мусора. Люди тему підхопили, але відповіді так і не почули. Пан Сергій йде зі скандалом, хоча торік тут його удостоїли грамоти. Активну діяльність у наведенні у селі порядків саме, то вони дали. І пачку конфет мені дали. На, тільки закрий рот, щоб ти не балакав. Кажу, я балакав і буду балакати, і ви ні рот не закриєте. Луїза Шубіна, Олег Мовчанюк, ТВ5.